Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. У День закоханих хочеться побажати усім любові, злагоди і взагалі, щоб усе було добре між коханими. І підігріти стосунки ми пропонуємо разом з парою, яка вже є у нашій студії. Це чудові виконавці, такий величний дует, який є вже тут у нас, сидить поруч. Отож, з радістю представляємо вам Віталія Рожкова, саксофоніст, та і Лесю Рожкову, вокалістку та піаністку, ще авторів чудового проєкту «Французький шансон» вони співають. Ми трошки розшифруємо, що ж це таке насправді. І, я так сподіваюся, сьогодні почуємо пісні у вашому виконанні. Тож дуже хочеться. Добрий день. Добрий день. Раді вітати вас. Знаємо, що у вас концертна програма, ви постійно на зв'язку з слухачами і глядачами. І справді у День Святого Валентина хочете усіх привітати. Отож, даємо слово. С кого почнемо? Ну, наверное, поздравим в первую очередь с этим праздником, День влюбленных, всем любви, конечно же, благополучия. И немножко расскажем о своем проекте, наверное, да, который родился, можно сказать, родился в 2007 году, если мне не изменяет память. Вот, Леся начала петь французские песни, и вот до сегодняшнего дня мы их поем с удовольствием, людям нравится, к нам приходят слушатели, которые уже есть постоянные, любят наши концерты, и вот я надеюсь, что сегодня тоже Да, у нас така вже традиція. Знаєте, як кожного року у вас завжди так буває, що люди просто хочуть наповнитись коханням від вас. А ви граєте, підігріваєте стосунки, чи це у вас само собою так виходить? І вам не треба вже нічого робити, вони просто є і все. У нас театралізований концерт, ми якби пытались немножко уйти от формата концерта, ну, как его знают люди, и немножко обыгрываем действия, которые происходят в песнях. Мы их обыгрываем какими-то движениями, если так можно сказать, немножко актерскими. Хореография якась, так? Ну, это так, чуть-чуть, буквально, да. Потому что мы не актеры, мы, в принципе, музыканты, и нам сложно актерски себя показывать. Но мы берем с собой актеров профессиональных, которые у нас вот вместе с нами помогают на сцене, нам помогают изобразить. Нам раскрыть более лучше эти чувства, которые мы показываем в музыке. Да, на самом деле много песен о любви, особенно французских шансонье, и эти песни мы просто выстроили таким образом, что вот как в театральном действии у нас есть зарождение любви, потом какая-то драма, драматический момент, падает снег, ты не придешь этим вечером. Целая история, вот да, мы выстроили это как в историю любви, которую мы рассказываем со сцены песнями. Как бы от своего имени. Да. Ну и во время, конечно же, песен мы немножко там друг друга заигрываем. Це вам допомагає в ваших звичайних стосунках? Чи це, як то кажуть, життя артиста окремо, а вдома може бути інакше? Ну, конечно, помогает. Мы же муж и жена. Это же наши, можно сказать, да. Мы что-то придумываем, да. Что-то мы придумываем, это мы не играем любовь, она такая и есть, можно сказать. Угу. Вот, если артист на сцене, он должен играть любовь, то нам, наверное, проще. У вас вона вдвічі, так? Вона і є, і ще можна ще щось підіграти, так? Леся, я знаю, що ви готові заспівати. Можете нас порадувати виконанням, чудовим французьким виконанням пісень, і у вас народжуються ці пісні. І це ті пісні, які вже дуже подобаються глядачам і слухачам, і зараз можна буде почути. Так, на самом деле, це і мої любимі пісні, і відібрані вже часом, це вже классика французского шансона, классика жанра, если можно так назвать. И это очень популярные песни, которые не хочется, чтобы они были забыты, и хочется постоянно нести в массы. У нас целая история есть об этих песнях. Почему мы начали петь? Леся может рассказать. Мы когда-то работали на теплоходе, и там иностранные туристы были пожилого такого возраста, и в основном мы играли их репертуар, их молодости. А в один момент мы замечать начали одну тенденцию, когда на одной из песен, именно французской песен, все переставали жевать. Мы вот реально переставали жевать, поднимали головы, и все. И такая мертвая тишина. И это была именно эта песня, с которой началась вот моя любовь к французской эстраде. Это вот Эдит Пиаф, «Нори Дуриан».
просто все замирали и слушали эту песню. Разворачивались и смотрели, это реально происходит? Это вживую, да? Ну да, это легенда, легендарная очень песня, и они, может быть, даже не ожидали ее слышать где-то в Киеве. На Украине, да. У нас корабль ходил с Киева в Одессу, ну и тут бы они не ожидали услышать это, французский язык, песни французские, Эдит Пиаф. Ну, знакомая, ви знаєте. А як у вас взагалі з французькою подачею? Все одно вона ж може трошки українська, так? Тобто чи ви так перевтілюєтесь у французькі мотиви? Да, мені хочеться полностью подражать и французской манере. И я с детства учила французский язык, то есть мне легко его воплощать, скажем так. Но вот эта песня, на ней я поняла, что да, стоит пробовать петь именно французские песни. Ну вот вы наверняка знаете эту песню. Но Риадриан, но жене Роградриан, ни Лобиан, кон Мафе, ни Ромаль, ту саме Бьядегаль. Вот это самая популярная песня. Браво! Да, и после этой песни я поняла, нужно пробовать петь Эдит Пиаф, вообще я в нее влюбилась. И мне очень нравилась «Падам-падам», тоже популярнейшая песня. «Сетер кем обсен журанюи, сетер не пане до журдюи, эльвиан до силуэн ке живьян, трене парсен миль музисиан, анжур сетер мар андрафоне, сан фуа живу людир пуркуа, мезиль ма купен ла пароле, иль парле тужур аван муа». И тут многие начинают подпевать. Падам, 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 иль ариван курандер муа. Падам, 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 иль мефель кудюс вентуа. Падам, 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 сатанар кимамотра де дуа. Эжетрана прамуа каминдроль де рор. Сетерки сету паркер. Браво, так чисто, так ніжно виконуєте. От, хочеться пірнути в ту атмосферу французьку, і не вистачає інструментів, не вистачає якихось таких от вражень французьких. І справді романтика і така от романтична подача, вона присутня, таке враження, що ви просто нею прониклися. Да, ми переживаємо, так і є. Дуже-дуже. Тим більше у нас в концерті будуть дійсно живі інструменти. Я буду играть на саксофоне, у нас будет аккордеон, скрипка. А, оці якраз живі ці всі інструменти, вони додають шарму французького. І хочеться підтанцювати, і справді також бути разом, бути десь там у Франції, перенестись кудись туди. Людям дуже подобається. Так, а справді французькі мотиви, от вони пов'язані з коханням більше. Так чому саме, як ви думаєте, чому так? Париж, столиця любви, мені кажеться. Ну, раніше же шансонье, всі почему произошло слово вообще шансон? Это песня по-французски. Все выходили на улицу, просто пели на улицах. Это были городской шансонье. Романс. Городской это, романс. Да, да. Вот на русском языке это городской романс, а вот у них называется шансон. Как бы. Песня, городская песня, шансон. То есть это о любви. Ну, а жизни, ну, все, и отсюда, наверное, и пошло. Шансон трошки сприймають, однозначно, у нас шансон, ми знаємо один шансон, знаємо інший, так? Тут такі трошки протилежні, зовсім протилежні такі мотиви, і взагалі сам сенс музики змінюється. Ну, так, багато не знають, що шансон – це французька пісня. У нас навіть були случаї, коли спрашували, а ви будете пити круга на французькій мові? Поэтому мы решили не использовать часто слово шансон, мы просто говорим, что это театрализованный концерт французской эстрадной песни. А справді ви кожного року доповнюєте його чимось? Чи додаєте нових пісень, чи додаєте ще нові виконання, можливо? Ну, ми какие-то нові фішечки додаємо, скажем так. Ну і пісні теж ми ищем, но їх не так много. Те, которые у нас знают, которые людям нравятся, їх не так много. Їх можна посчитати на пальцях. Но, тем не менее, мы ищем, находим, как какой-то одной песенки вставляем. Плюс еще делаем аранжировки, нам помогают наши друзья.
делают аранжировки этих песен, чтобы оно звучало более концертно. Mm-hmm. Ну, конечно, что-то мы меняем. Дополняем артистов, берем мимо, потом два мимо. Ну, то есть что-то mm-hmm. там... Ну, зараз, правда, yeah. зараз люди хочут мати не просто звук, не yeah. просто послухати, заплющити очі, а ще й дивитися. Ну, дивитися, yeah, щоб yeah. враження було повним, yeah. цілісним. І для того потрібно і аранжування, і, можливо, десь елементи шоу, якщо у вас, yeah. от ви кажете, є ще балет, так? Ну, не балет, да, да. А мимо. У нас, мимо. Да, мимо. Французские актеры. Да. Также мим, да, без мима во Франции. Белые рукавычки, да? Да, белое лицо, очень красиво. И вот они показывают эти чувства, которые в песнях, они показывают только мимически это все. Ну, без текста, без... То есть мы поем, Леся поет, я играю на саксофоне, а они эти чувства воплощают движение. Виталий, ну я знаю, вы же не только саксофоном володите, вы еще много инструментов. Ну, духовые, да, я учусь играть на различных музыкальных инструментах, духовых. Ну, а на этом концерте я буду играть на саксофоне и на флейте. Саксофон и флейта – это очень романтичные инструменты. Они дают широкий диапазон звуковий, и от тонких можно почути звуки, и аж до таких, до глубоких. Ну, да. А інші духові, от ви кажете, на яких ще духових ви граєте? На кларнеті я играю. Это очень много играем. Ну, детские концерты, когда играем, я играю на кларнеті. А плюс еще, по большому счету, мне гармоника, тяжело, трембита. Мне тяжело их вспомнить, потому что я обычно спрашиваю Леся, вот на чем я сегодня играю? Ничего себе, так можете взять инструмент и просто без подбора ноты? Не, ну мы, конечно же, репетируем, у нас есть репертуар, просто этим репертуаром занимается Леся, что мы играем. И я спрашиваю, на чем я сегодня играю? Она мне говорит. Вы уже так доверяете Виталию, уже можете с ним сколько лет. Она знает, на что я сыграю, там, без разницы. Ну я беру с собой кларнет, флейту, саксофон, трембиту в машину. А скільки ви за одну ходку, скільки ви інструментів поміщаєте? Ну, в машину? Максимум, скільки можна? Я не знаю, там много, я не знаю. До десятка точно. Там і маленькі ж інструменти, окарина, блокфлейти, сопілочки маленькі. Ну, дітям, коли ми працюємо з дітьми, ми їм показуємо багато музикальних інструментів, щоб це було ярко, щоб вони не заснули на концерті. Ми повинні щось міняти, ну, поки, так, у них якесь внимання повинно бути. Ну, ми, звісно ж, це за счет інструментів, за счет реквізитів. Олесь, ну, це про дітки. Так, я з приводу дітей, там зрозуміло, там ну, вони повинні любви. Спробувати. Це плоди звичайно. Любви. Ну, вас День влюблених. Ваші діти будуть з вами? Ну, вони завжди супроводжують вас на концертах чи окремо? Ну, практично, да. На дітських завжди нас супроводжували. А зараз на французькі ми хотіли, якщо чесно, взяти, але зараз немножко по переміщенню було неудобно, але вони будуть дивитися нас по телевізору. А, бачите, як? Це дуже добре, що діти мають таку можливість навчитись музичній грамоті. Чи ваші діти хочуть, бо часто так буває, що чужих дітей легше навчити, а свої відмовляються, не хочуть, кажуть, ні, не буду я це вчити, і взагалі. Ні, вони дивляться на нас, звісно, хочуть, і самі учать. Старший грає на фортепіано, середній на скрипочці, а молодший на сопілочці, який вже говорить, я ж, як папа, буду на саксофоні грати. У нього вже приціл є на папін саксофон. А, ну так, вони теж хочуть бути музикою? Вряд ли, я не настаиваю. Главное, чтобы они вот получили азы. Все. Занимались тем, что им нравится. Им нравится, не нам нравится, а чтобы они выбрали то, что они хотят. Но музыкальное образование? Ну, музыкальное обязательно. Да. Ну, то есть вы им даете основу, даете им базу, далее уже вольный выбор каждого, нехай как хочу. Так? Но сейчас у них уже такие мини-трио в них есть. Бо я вже даже уже есть какой-то ролик на YouTube, где они играют втроем. Втрьох. Да. Та я бачила, что они играют, спевают, и еще у вас такие вокалисты непогані. Це від мами, мабуть. Да. Маша поет очень хорошо. Да. А втроем они играли Гайдна, по-моему. Да. Да. На симфонию сюрпризом они играли втроем. Где? Ну, Миша в определенный момент должен был ударить по барабану. Ну, короче, да, они занимаются музыкой, но без насилия, без просто вот занимаются и все. Так, це найголовніше. Дітям складно щось дати через не хочу. І тим більше результат буде кращим, якщо це буде легко і просто. Ну, вони бачать, що ми вдома займаємося. І займаємося, ну, буває, що немало. Вони це все бачать, тому
У них нету такого. А у них нету такого. З приводу такої французької програми, от про те, що про що ми сьогодні говоримо, романтизм і все решта. Чи треба щось додавати? Чи настільки вони вже укорінилися? Ось ті прийоми французькі, подача, це набір пісень, звукових інструментів. Чи треба щось додавати і осучаснити, можливо, ось той проєкт, з яким ви починали працювати вже декілька років тому? Ну, ми, звісно ж, додаємо якісь елементи, які правильно нужно немножко осовременить какой-то элемент, либо добавить что-то новое. Но на самом деле это же ретро, нужно сохранять вот те традиции, сохранить. Все же ретро повинно залишатися ретро. Да. Олесь, ну мы вас не відпустимо, поки не почуємо ще пісень. Ну, конечно же, хочется очутиться сегодня под небом Парижа вечером, да, а сегодня в студии песня «Под небом Парижа». Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est aujourd'hui dans la cour d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur s'est construit sur un nouveau bureau. Sous le pont de Bercy, un philosophe, voici deux musiciens, quelqu'un au badou, puis il y a des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, jusqu'à soir, vous chantant. L'aime de mon peuple, près de sa vieille cité. Браво, браво! Це вальс, може танцювати його, до речі. Ну, чудова, чудова мелодія, часто дуже ми чуємо, але от зараз у вашому виконанні це, ну, це просто неймовірно. От я думаю, що такий дует, який несе справжнє кохання, всі повинні почути в День закоханих обов'язково. Віталій та Олеся Рожкової. І ми будемо раді бачити вас ще в нашій студії, обов'язково приходьте. І, звичайно, вітаю у вас Днем закоханих. Це оці вітання, мабуть, для вас дуже-дуже-дуже потрібні, спасибо, тому що вам треба все це не тільки грати, відчувати і справді почувати себе щасливими людьми. Спасибо. Дякуємо вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.